прогноз погоди на четвер, 21 грудня. Схід сонця 7 година 33 хвилини. Захід 16 година 7 хвилин. Місяць у Водолії, четверта місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 18,3 в Миколаєві був зафіксований у 1948 році, а найвищий – плюс 13,7 у 2015 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 21 грудня 2017 року в Миколаєві та області мідлива хмарність з проясненням. Без опадів, на дорогах області місцями ожеледиться. Вітер південно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 772 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 49%. В Миколаєві нічна температура мінус 3 градуси, а в день – 0 градусів. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці – вночі прогнозується від мінус 2 до мінус 6 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках від мінус 2 до плюс 3 градусів.